Незалежно від сезону, охочих набрати води з цього джерела вистачає завжди. Хоча вона і мінеральна, на ній місцеві навіть готують їжу. Воно дає такий присмак, що не треба ніяких там ні солі, ні якихось приправок, нічого. Воно смаковите таке, що о, аж душа, як кажеться, радується на мінеральній воді зварити токан, тобто кулеш. Цю мінеральну воду тутешні називають буркута. От щодо хімічного складу, кажуть, мабуть, вона містить половину елементів з таблиці Менделєєва. Буркуть. По-нашому борку. Мінеральна вода то в магазині. Ця водичка освіжає влітку, а взимку навпаки, вона зовсім не холодна. Запах у цієї води не дуже приємний, але на смак вона досить смачна. Трошки солодкувато, і що дивно, для цієї пори вона тепла. Окрім цього джерела, поруч є ще кілька, а свій початок вони беруть з вершини Квасів Верх. Сама ж територія біля Колочавського родовища вже не одне століття залишається найпопулярнішим місцем для відпочинку як місцевих, так і туристів. Перші пісенні джерела – це 1876 рік, такий дослідник австрійський Франкович писав, що у Колочаві є мінеральна вода і кілька ванн для прийняття вже різних процедур. Тобто це 1876 рік. Люди дуже багато п'ють, місцеві це прямо такі, приходять тут 20, 30, 50 пляшок набирають собі, п'ють щодня. Тут такого нема, щоб хтось не був. Люди, які виросли на цій воді, є вже не одне покоління. Я знаю, бабуся розповідала, що навіть ще з дерев'яними цими гелетами колись сюди ходили. І так само набирали воду, що це спокон віків тут люди п'ють цю воду. Колись над джерелом побудували дерев'яний навіс, та з часом дошки почали гнити, а вода, що стікала, розмивала до нього стежку. Тож питання облагородження джерела взялись вирішувати екоактивісти. Завдяки перемозі мікропроекту від громадських організацій, який реалізувався фондом Західноукраїнський ресурсний центр, вдалося відреставрувати дерев'яне укриття над джерелом та обкласти його каменем. Це була програма екологічних ініціатив для сходу та заходу України, яку реалізовував Західноукраїнський ресурсний центр. Це громадська організація зі Львова. І воно відбувалося за підтримки Міністерства екології, природних ресурсів України і чеського посольства і іноземних справ. Зробили тут і огорожу, також поруч встановили лавиці, щоб туристи змогли відпочивати. Ці всі доріжок їх тут не було. Оцих кам'яних вимощені природним каменем, щоб більше до природнього було. Зробили канаві, щоб вода текла. А то йшли люди і прямо по цій воді ходили. Тепер вода акуратно стікає туди. Потім зробили нову огорожу, інформаційні стенди. Завдяки інформаційним стендам відвідувачі можуть ознайомитись із іншими цікавими природними об'єктами Національного природного парку Синевир. А от хто хоче набрати собі джерельної, доступ до неї завжди відкритий.